Якось я сказав Івану Михайловичу, наш фільм буде називатися «Іван і Марта». Він посміхнувся, як завжди стримано, і згодом відповів. А може краще «Марта та Іван»? Сутичка, не то війна. Невідома сила наступає. Танків чи птахів, знищуючи все, лишається чорна смуга. А зверху вертольоти спускаються, ніяк не сховаєшся. Його потенціал, його здібності зробити щось в літературі багато більше дадуть, чим як його заберуть в тюрму, і він там виживе або не виживе. Він, як вихованець Донбасу, вірив в те, що щось можна поміняти. В ньому не було страху. Ви були на суді? Була. Навіть на суд собі пошила костюм спеціальний, чорний, щоб елегантно виглядати на суді. Добра у світі все-таки більше, ніж зла. Інакше б життя взагалі не існувало. Знайоме обличчя, раб Божий народився. Стройний тополь. Ох, послухав би, Іван Михайлович, що я наговорила, мав би, що мене критикувати.